Children Кіно Fest – це можливість безкоштовно батькам зі своїми дітьми відвідати кінопокази, які проходять в рамках фестивалю. Він буде проходити з 28 травня по 2 червня в кінотеатрах. Всі покази для дітей є безкоштовними. Також покази фільмів конкурсної програми будуть відбуватися онлайн, і на них можна зареєструватися на сайті Children Кіно Fest. Під час цьогорічного фестивалю в конкурсній програмі заявлені 7 фільмів. Відкриває Children Кіно Fest українська стрічка «Віктор Робот». Це новий мультиплікаційний фільм, який вже здобув перемогу на Одеському кінофестивалі. Запрошуємо на завтра подивитися фільм «Як Гітлер вкрав рожевого кроліка». Це сімейна драма, але дуже цікава. В неділю ми побачимо фільм, датський фільм «Хлопчик-гусак», а в понеділок – «Поллі». А фільм-переможець Children Кіно Фесту визначається шляхом прямого голосування глядачів, адже самі діти і є членами журі. На вході до кінотеатру кожен відвідувач отримає бюлетень, за допомогою якого оцінює побачене. Після перегляду фільму діти відривають від бюлетня шматок з тією оцінкою, наскільки їм сподобався фільм. Потім усі бали рахують координатори. Переможця буде оголошено 6 червня. Івана Бурлака, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».